Я думаю, що для кожного очевидно, що запропонований Пінчуком так званий болісні компроміси насправді написані в Кремлі. Усього цього, про що говорить Пінчук, вимагає від нас російська влада, ставлячи умови, що вибори одразу на Донбасі, не зважаючи на ситуацію там військову, не зважаючи на перебування російської армії, тобто фактично через вибори легалізація бойовиків, відмова від Криму, давайте взагалі про нього забудемо. Путін на кожній зустрічі про це каже із світовими лідерами, що от по Донбасу він готовий вирішувати, а про Крим не може бути обговорення. Тобто те, що пропонує Пінчук, те саме пропонує Кремль. От через таких, як Пінчук, ми 25 років і живемо, так? Тому що вони були у потрібному місці в потрібний час, роздербанили народну власність задарма, побудували на цьому мільярдні статки, і сьогодні замість того, щоб платити людям, своїм робітникам нормальні зарплати, і сплачувати податки, вони нам починають родиною торгувати, нашою батьківщиною, за вкрадені в українців гроші. Коли ви подивитеся структуру собівартості продукції, яку виготовляють підприємства Пінчука, то ви побачите, що там зарплати максимум 5-7%. У тій же Америці, де він надрукував цю статтю Wall Street Journal, там в структурі собівартості на одиницю виготовленої продукції складова заробітної плати до 40%. А у нас до 50% енергоносії, 5% зарплата, а все інше олігархи кладуть собі в кишені. Тому завдання Пінчука – піднімати людям зарплату і платити податки, а не пропонувати нам плани, фактично нав'язані зовні. Олег Юрійович, ну ми ж знаємо, ну, по крайній мірі, це публічна інформація. І не тільки Пінчука, а і всіх, як Пінчук, великих бізнесменів. Їхнє завдання одне – платити зарплату людям і платити податки. Моє завдання – створити рівні умови бізнесу для всіх і усунути олігархів від влади. Олег Юрьевич, а вас не смущает, что, допустим, Пинчук, он же чаще всего вращается не среди российских элит, а среди американских как раз. А что это, если, и что, если это приветик нам не из Российской Федерации, а из Соединенных Штатов уже пришел? Я не буду комментувати, від кого там привіт. Я думаю, що якщо Пінчук такий великий демократ, він може прийти до вас у студію і розказати, чи в студії своїх каналів, які він фінансує за свої гроші, для того, щоб проводити свою політику і домовлятися з усіма владами, як це він робив, починаючи від Кучми. А от що стосується позиції американської адміністрації наступної. Насправді, я думаю, що страхи щодо Трампа перебільшені, тому що Трамп висуванець від республіканської партії. Республіканська партія завжди займала рішучішу значну позицію щодо підтримки України, аніж це робила демократична партія і адміністрація Обами. Ми багато разів упродовж конфлікту військової агресії проти України, ми багато разів стверджували, що адміністрація Обами діє нерішуче, вони не виконують Будапештський меморандум. Вони не використовують усіх механізмів для того, щоб захистити не лише Україну, а й Європу від російської агресії. І перемога Клінтона, я не впевнений, чи була б краще для України, бо там ішла, давайте згадаємо, коли Росія напала на Грузію, тоді держсекретарем теж була адміністрація демократична, і Клінтон була державним секретарем. Це закінчилось цим окупацією частини території Грузії. Тому давайте не перебільшувати ті страхи. Сьогодні от у нас у Києві американський сенат, республіканці, відомі свої позиції підтримки України. І навіть якщо Трампу дуже захочеться дружити із Путіним, американська політика базується по інших правилах. Там є більшість сенатів, більшість конгресів республіканська, які, я переконаний, що будуть допомагати і підтримувати Україну. Але треба розуміти одну дуже важливу річ. Ми, українці, чекаємо, що хтось за нас вічно зробить. То Трамп, то Обама, то ще хтось, то ще хтось. Хлопці і дівчата, ніхто за нас нічого не зробить, якщо ми самі свою країну не захистимо. І тому дуже важливо, у світі поважають тільки сильні. Задайте Нетаньяху. Проголосувала Рада безпеки ООН антиізраїльську резолюцію, Нетаньяху одразу там прийняв різкі рішення, я думаю, що аж занадто різкі, бо, наприклад, скасування візиту українського прем'єра до Ізраїлю, я переконаний, це було неправильне рішення. Але водночас Нетаньяху абсолютно правильно сказав, поважають у світі тільки сильних. Я кажу те саме. Коли ми з вами ходимо, побираємось, коли ми з вами просимо ті джавеліни бивуть, коли ми з вами просимо якісь там станції радіоперехвата, які для нас не підходять, чи безпілотники, замість того, щоб вкладати кошти у розвиток власного військово-промислового комплексу, відновлення вітчизняного потенціалу, замість того, щоб ті 150 мільярдів гривень оборонного бюджету, який є на наступний рік, дати на Южмаш, дати на харківський завод по танках, які виготовляють, дати на десятки інших
підприємств, дати українцям роботу, зарплату, відновити ВПК і зробити сильною армію, а коли буде сильна армія, то буде і успішна дипломатія, бо жодна дипломатія не варта, якщо за його спиною не стоїть озброєна до зубів армія потужна. А ми ходимо, побираємось по всьому світу, дайте ті, а потім, коли нам не дають, ми як малі діти сидимо і ображаємося. Обама поганий, Трамп поганий, хтось поганий, та кожен з них діє лише у власних національних інтересах. Безусловно. От і ми повинні не побиратися по всьому світу, як жебраки, а діяти виключно у власних національних інтересах. Олег Валерьевич, о Трампе, Обамі і візиті Маккейна в Київ ми обов'язково поговоримо. Зараз немного вернемося к темі заявлення Віктора Пітчука, оскільки визвало воно яркую реакцію в соціальних сетях. От зараз ми поділимося некоторими фрагментами. Так, Дмитрий Кулеба в соціальних сетях, постійний представник України при... пожалуйста, да, можно продолжить. Представитель Украины при Совете Европы пишет: интересные содержания и время появления текста. По содержанию это блестящая откровенная манипуляция, что найдет своего благодарного читателя на Западе и Востоке от Киева. Народный депутат Анна Гопко задается вопросом: посмотрим, кто откажется от участия в так называемом украинском завтраке при официальном форуме в Давосе в январе наступающего года. Президент, по словам Гопко, должен первым продемонстрировать пример. А у журналиста Марины Данилюк Ермолаевой для Пинчука есть встречное предложение. Цитирую. «Развестись с Еленой Кучмой, женитьба на которой он обязан стремительной карьере олигарха, продать дом за 1,5 миллиарда в Лондоне, пожертвовать средства, скажем, переселенцам и перенести Пинчук арт-центр в Донецк, привезти туда Элтона Джона и фонд «Антиспид». Давайте ще пам'ятати, що Пінчук же ж олігарх. А всі олігархи стали олігархами чому? Не тому, що вони такі розумні, да? А тому, що вони хитрі. Так от Пінчук, я переконаний, ніколи б не виступив без подібної ініціативи. Ви пам'ятаєте від нього подібні заяви за минулі 3 роки російської війни проти України? Ні, жодних заяв не було. А тут раптом виступає. Тобто я переконаний, що це сплановані якісь дійства, наслідки, яких ми побачимо. До речі, тез Пінчука представляє Україну в Мінській групі. Хотілося б чути позицію Леоніда Кучми. Чи поділяє він ті пропозиції, які його зять висуває на публічне обговорення? Я абсолютно переконаний, що батьківщиною, Україною, суверенітетом і незалежністю ми не можемо торгувати за жодних умов. От вам приклад Ізраїля, який більше 60 років за кожен метр власної землі бореться. От вам приклад Японії, яка через 70 років після закінчення Другої світової війни не визнає окупацію Курил і бореться за це. А не розказує, давайте забудемо про Курили і будемо там заради дружби з Росією. От вам приклад Кіпру, який понад 50 років розділений на турецьку і на грецьку території. І окупацію турецької армії не визнають по сьогоднішній день. І я таких прикладів можу навести багато в історії. Кожен українець сьогодні не має більш важливішого завдання, аніж захист нашої країни і нашої рідної землі і повернення миру на Донбас. Але не може бути миру ціною здачі національних інтересів України. Я переконаний, що кожен з наших глядачів хоче, щоб не гинули українські солдати. Кожен хоче, щоб на Донбасі був мир. Але, як казав Черчилль, є 2 дороги до миру. Одна дорога поразки і приниження, а друга дорога – це дорога перемоги. Так от ми повинні робити все, щоб мир на Донбас повернути переможною дорогою, а не ціною поразки і приниження. Коли Чемберлен, британський прем'єр, після Мюнхенської конференції, де вони фактично здали Чехословакію, що стало початком, передвісником Другої світової війни, Чемберлен повернувся до Британії і сказав: «Я привіз вам мир». Натомість тодішній лідер опозиції Черчилль йому відповів: «Ви привезли не мир, а війну». Тобто, насправді, все це здача національних інтересів закінчиться поразкою. Тому що легалізація терористів на Донбасі – це означає фактично вживлення ракової пухлини сепаратизму, тероризму у загальнополітичне українське тіло. Це означає, що вони не просто сидітимуть там, ті, хто сьогодні вбиває наших людей, вони не просто будуть представниками так званої місцевої влади під
начебто від України. А вони завтра сидітимуть у парламенті, вони завтра будуть приймати закони, які радикально повернять вектор розвитку України. Це завдання Путіна. І всі ті, хто озвучує сьогодні ці плани, вони фактично працюють свідомо чи несвідомо, працюють на знищення і розкол України. Тому що насправді майбутнє України у її єдності, в її унітарності. Ми різні люди, в нас різні історія, в нас по-різному складалася наша країна, але ми маємо відновити її в тих кордонах, які були до 2013 року, а не здавати, тому що сьогодні здали одну частину, завтра іншу частину здали, що потім від України залишиться. Я вважаю, що це взагалі злочин в умовах війни висувати такі ідеї, злочин в умовах третій рік воюючої України не підтримувати фінансування армії, не давати солдатам засоби захисту, оборони, як це робить сьогодні опоблок і фракція московської Зозулі Тимошенко, вигадуючи будь-які приводи для цього. Я вважаю, що сьогодні немає більш важливішого завдання, аніж захист країни, відновлення і розвиток національного виробництва і через економічне зростання, подолання бідності, створення робочих місць і радикальне підвищення доходів українців. Оце ключові завдання, які стоять на порядку денному на наступний 2017 рік.